Друзі, вітаю! Ви на каналі «Сир назавжди». З вами я, Максим Залізняк. Сьогодні у нас 21 травня 2024 року. І ми починаємо друге коло професійних рейтингових дегустацій шести молочних продуктів. Сьогодні у нас ваше улюблене масло. Масло вершкове України. Сьогоднішнє відео буде складатися з трьох частин. Спочатку я вам нагадаю обов'язкові умови для проведення професійної рейтингової дегустації, які ми намагаємось виконувати кожен раз. По-друге, буде, власне, сама дегустація. Ми її так намагаємось робити в максимально вільній формі. Леся Юріна поділиться життєвим досвідом, виробничі анекдоти, якісь ви почуєте, і побачите сам процес. По гарячим слідам ви отримаєте також дозу інформації від дегустаторів, професійних технологів, а, власне, широкі коментарі, глибокі коментарі по кожному з зразків, по виробникам, будуть, як завжди, по традиції, для підписників каналу у п'ятницю, коли у нас, власне, відео для підписників. Ну і в кінці відео, як завжди, традиційно, ви отримаєте таблицю. Тільки не дві, як завжди, протоколи дегустації і підсумкову, а навіть три. Тобто ви отримаєте таблицю сьогоднішньої дегустації рейтингу і рейтинг за результатами двох дегустацій. Та, що була в першому колі і зараз, в другому. Три необхідні умови проведення професійних рейтингових дегустацій полягають в тому, що, по-перше, дегустатори повинні мати еталон, тобто продукт, який виготовлений під контролем з дотриманням усіх технологічних вимог, як до сировини, так і до процесу. Крапка. Друге, звичайно, дегустатори мають бути професійні. Хочу вам сказати, що середній досвід роботи в молочній галузі, от нас трьох, він порядка 20 років на кожного. Ну і третій момент необхідний – це дегустація мусить бути порівняльна не тільки з еталоном, а й, звичайно, з іншими зразками. І про аналізи. Значить, дивіться, в даному випадку ми плануємо аналізи фізико-хімічні, знову, по волозі, по жиру. Дізнаєтесь зміни в державному стандарті, згідно показника по сухому знежирному залишку, Леся озвучить. По наявності жирів немолочного походження ми їх гарантуємо з точністю до 20%. Для підписників виключно в п'ятницю я чекаю ваших дописів, от прямо від сьогодні, за який зразок із сьогоднішньої дегустації ви проголосуєте, щоб я за власний кошт віддав його на аналізи хроматографічні в найкращу європейську лабораторію. Це опція для підписників, ну для них же я і оголошу результат. Так, за нагоди запрошую всіх ще раз на мілкий форум 4 червня в Київ. От, і нагадую, що там буде один дуже відомий в вузьких колах доповідач, якого завжди цікаво послухати. Ім'я не пам'ятаю. Так, ну і нагадую, що залишилось нам 12 бажаючих набрати, хто хоче прослухати мій власний тренінг з менеджменту в харчовій промисловості. 12 чоловік і починаємо, тобто я думаю, що такий влітку почнемо. Так, знайомтесь з нашими учасниками. Посередині бачите новий учасник. Комбінат Придніпровський, місто Дніпро, торгова марка «Злагода». Це їх перший виступ у нас на каналі. Ну і часто питають, як ви транспортуєте продукцію. Значить, ми вибірковим чином купуємо в мережах і магазинах Києва, як правило, масло. Потім зберігаємо в спеціальному холодильнику, маємо таку можливість. І от транспортуємо в термосумці з акумуляторами холоду. Власне, все. Так, ну от ще раз про учасників. Зверху три, звертаю увагу, це три масла – селянське, готинське і ферма, яких продається в Україні найбільше. Тому хочемо, не хочемо, вони будуть присутні в рейтингах завжди. Непогано виступає фаворит, Organic Milk. Традиційно беремо для порівняння, ну, органічніш. Рошен досить недавно з'явився відносно інших, але виступає дуже стабільно, якісно. Два західноукраїнських зразки між Злагодою, Молокія і Галичина. Ну і завжди вічно перспективне Біло, тому що дуже хороша сировина в них. Я би купував цей продукт, якби стабільно було. І Рума ми повернули. Ружинський молокозавод, який був на початку, і зараз ми знову можемо його купувати регулярно. Буринське масло передав глядач. Оцінимо окремо його. Я хочу сказати, що мені навіть самі цікаво побачити порівняння своє із тим, яке було три місяці тому, тобто з іншими виробниками. Мені ж самі зараз цікаво. Знаєте що? Мені здається, що колір масла змінюється. Він мусить змінюватися. Давай глядача розкажи, як змінюється колір масла із зими на літо? Ну, корови починають їсти зелений
зелене виходить на пашу, якщо виходять, якщо їм дозволяють, звичайно, або дають, може. Із каротин, який міститься в зеленому кормі, переходить у молоко і окрашує молоко в жовтий колір. Масло галичине – дуже гарна пачка. Маєш на увазі, що добре перенесло в дорогу? І, ну, перенесло в дорогу, і саме по собі таке воно плотне, гарне, ну, тобто не таке колись. Не перехвалилися? Ні, Боже упасі. Ну, воно реально просто, подивіться, яке шикардосне, рівнюсіньке. Ну, тобто просто. Ну, да. Organic milk, до речі, знову ж таки більш м'яке. Приїхало навіть. Тобто у порівнянні з іншими. Дивіться, ми нічого не говоримо. У порівнянні з іншими organic milk саме м'яке масло. Саме жовте масло. Organic. Дивіться, бачите, яке воно? Ну, тобто, якщо не фарбник, то можемо сказати, що реально корови їдять зелену масу, так? Так. Ну, ти зекономила чи так тонко почала різати? Ні, то я... Краю прийду. Да, щоб одинаково було все. Типу, по жовтому кольору ми його не впізнаємо. Закритої пачки, да? Так. Тобто, починаємо з еталона. Налаштовуємося, а тоді дегустуємо. Проводимо професійну закриту дегустацію. Наперсниця поработала? Але ж цікаво, дивіться, два мікрофона у Лесі і у Віки. Віка мовчить. А я без мікрофона. Я зараз мовчу. Пізніше вискажусь. Кожна жінка залишиться секретом повинна між нами за день виговарювати 10 тисяч слів. Якщо вона це не виговарює, потім страждають діти, чоловік. Що ж тебе садити? Ж треба якось пространство пробувати. Це ж этот робочий анекдот, але це ж не анекдот, це правда. Це кращі анекдоти, це коли з життя, правильно? Так. Ну то розкажи. А там є этот не дуже добре слово одне. Заміниш, запікаєш. Є добре. Працівники, які часто густо не виходять на роботу. І дзвонять до керівників, не можу вийти мене, то срачка, то болячка, то ще щось. А на завтра знову срачка. Да, на завтра знову срачка. А є такі, які завжди відберуть трубку, добре, я вийду, добре, я вийду. Ну і ті, які завжди беруть трубку і кажуть, добре, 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 то їм уже тут, а? каже, до них дзвонять, що ж опять треба вийти, а тут свято, шашлички, горілка в морозилці. Він каже, задовбали мене ці телефонічні проститутки. Це тут нема чого випікувати. Просто. Я впала. Це ну, з нашого життя. Да, телефонічні проститутки. Так, далі. Перше коло скоро закінчиться. Скажіть, будь ласка, чому не було дегустації ковбаси? А я скажу чого, він її сам жер. Нас навіть не запрошував. Леся, ну, там 99% коментарів про те, що це шкідливо. Ми просили і про ікру, і про жету ковбасу, бог з ним. Нема. Нема. Ну то ввечері приходьте додому, буде вам борщ і холодець. Від мене. Супер. Леся, Віка, можливо, це накопичуваний ефект. Але до першого зразка, от можете показати його, перший зразок, Леся. У мене першіння в горлі не було. От мені цікаво буде потім, що це за перший зразок. Бо я там відчуваю трохи, як ти кажеш, ОМЖ, тобто не перепастеризацію, а там таке масло вже зліплене з різної сировини. Точно не свіже, тобто процесоване, перероблене масло. От, да. Ні, то так можна і розказати, як ти вчила, Віку. Так, третій раз розказала, сама зрозуміла. Вчителька жаліється, інший вчитель каже, такий в мене тупий клас, такі тупі діти. Каже, чого? Каже, перший раз розказала, не поняли. Другий раз розказала, не поняли. Третій раз розказала, сама поняла, вони не поняли. Ой, масолку, масолку. Ой, мамо, не стогніть. А з ікрою було б добріше. Просила, візьміть булку. Хоч би булку. Так, дівчата, по гарячим слідам, от хочу Вікторію першу спитати. Віка, а скажи, от у порівнянні з тим, що було 3 місяці назад, що тебе найбільше торкнуло на цій дегустації? Що відрізняється? Що змінилось? Дана від дегустація від попередньої відрізняється тим, що на цій дегустації зразки різні. Кожен зразок відрізняється від іншого. Повністю смак, консистенція, структура,
Кожен зразок по-своєму є різний, і таке враження, що привезений з різного куточку цього світу. А як Лися казала на цей зразок тільки що? Я сказала, що це зразок чистий, пастеризація виражена, але в цьому зразку в роті нема чому зачепитися. Таке враження, як жир і вода. Зайшло і тільки так бум, і нема. Слухай, що але ти... ж ти казала, да, що це важливо для глядачів. Так. Згідно останніх змін до ДСТУ, державного стандарту. Леся, кажи, що змінилося в маслі? Які вимоги? Не регламентується сухий здежурений залишок. Це означає, що виробники теоретично, якщо їм таке вдасться, можуть робити жир і воду. А оці от 1,5-2,5-3% сухого молочного знеживленого залишку, тобто білка, можуть взагалі до масла... Заміняти водою. Так, давай, скажи, значить, Леся, яке масло саме добре і може потім все-таки когось вгадаєш? Для мене саме масло добре номер 2, просто шикарне мені. Хто вони, не знаєш? Ні, ну звідки я знаю. Ага. Ну, ну в принципі, пастеризація дуже шикарна, класна, і в принципі, якщо, виходячи з того, що минулої дегустації поставила фаворит на перше місце по цьому, то я думаю, що двойка – це і є фаворит. От. Я була дуже вражена під номером 11, бо я таки думаю, що це мій колишній фаворит, це селянське, але воно минулого разу я його не поставила в лідери. Який і цього... номер? 11. І цього разу я його теж в лідери не ставлю. У мене теж він не в кінці, звичайно, але я просто так... Так, ну давай подивимося. Другий, ти все одно не знаєш, хто у Лесі на першому місці? Румо. А, серйозно? Ружин? Ну, я в шоці. Але ж дивіться, яке масло подавлена пачка, і ми хотіли його поза конкурсом сьогодні пускати. Ну побачимо, якщо вони такі успішні. Єсть. Я вражена, звісно. Віка, в тебе хто на першому масло місці? Дуже добре. Просто зразок цікаво. Номер 3. Номер 3? Так. А у мене? Номер 3. У мене на другому місці, а ну покажи мені. Зразок Рошен. В тебе на першому, у мене на другому. Так, а в мене знаєте, хто на першому місці? Хто? Зразок номер 10. Бо я починав з кінця, а ви спочатку. Зразок номер 10. Подивіться, я не знаю, хто. А він хороший зразок, тут 10 теж мені. Злагода. Злагода. У мене зразок Злагода. На першому місці. Абсолютно чистий, такому в радянському стилі. У мене на третьому. Я давно такого масла не дегустував. Але, ну слухайте, ну от однозначно масло виділяється серед решти. У мене на третьому, теж в лідерах. А в тебе на якому? На другому. Злагода. І що у нас там? Сир кисломолочний, злагода, супер. І масло в цей раз, супер. Так, ну і тепер найцінніша інформація, аналітична. Перед вами протоколи дегустаторів, всіх трьох. Зверніть увагу, всі три дегустатора першу четвірку віднесли до першої четвірки. І останні три зразки у всіх трьох дегустаторів знизу. Одноголосно. Значить, це можете скринити і зберігати в телефонах. Найближчий місяць, я так розумію, при купівлі в магазинах масла може знадобитися. От. Не гарантуємо, що далі буде так. Дивіться, слідкуйте за нашими подальшими дегустаціями, тому що, на жаль, достатньо просто зафасувати відомому виробнику старі партії масла, розморожені, і все змінюється моментально. От, зверніть увагу, це я вам зразу анонсую наш п'ятничний випуск. Яготинське, стрибок з минулої дегустації першого місця на останнє. Як вам таке? Ну, значить, прогнозую, що в них були партії замороженого масла, яке вони не розпродали за зиму. Це прогноз, припущення. Так, ну і нарешті, по результатам двох дегустацій. Дивіться, наскільки радикально інша картина. Ви бачите? Тобто тут ми бачимо, хто стабільніший, хто якіснішу продукцію випускає. На цьому все. Сподіваюсь, випуск був вам корисним, це в першу чергу. В другу чергу цікавим. І чекаю підписників в п'ятницю на каналі «Сир назавжди». Слава Збройним силам України! Допомагайте нашим воїнам! Україна обов'язково переможе, а хто не воює, той мусить працювати і допомагати. До зустрічі!